З нагоди відзначення 505-ї річниці битви під Оршею у Рівному 8 вересня відбудеться низка заходів. Вони, як кажуть організатори, посприяють рівнянам та гостям міста більше дізнатися про Рівне та його роль під час цієї події. Наша територія, скажімо так, от Рівненщина, Острозщина – це були території, які в свій час відігравали ключову роль для всієї фактично Східної Європи. Ми з вами живемо в місці, там, скажімо так, да, яке по великому рахунку майже півстоліття було центром прийняття політичних рішень для всієї Європи. Да? І безумовно, що в цій ситуації князь Костянтин Острозький, людина, яка теж поки що, на жаль, для нас з вами, особливо для рівнян, до кінця не розкрита, до кінця не охарактеризована, до кінця не відведена в те правильне історичне місце, яке він того заслужив. 5 років тому з нагоди святкування 500-річчя перемоги князя Острозького в битві під Оршею український художник Юрій Нікітін зобразив одноіменну картину, яку, до слова, завершував в онлайн-режимі. Ми починали з того, що треба було якось задати тон, щоб вона прозвучала, і ми почали з того, що Юрій Нікітін малював цю картину «Битва під Оршею», можна цукерки. Зараз це вже цукерки і на той час теж, але ця картина «Битва під Оршею» малювалася Юрієм Нікітіним в онлайн-режиму. 2 тижні, за 2 тижні він намалював розміром 2 на 3 метри, вона велика, і він намалював цю картину. Всі, в принципі, могли подивитися, як вона малюється, зайти в інтернет і це все побачити. Картина польського художника Юзефа Менціна-Гжеша «Битва під Оршею 1514 року» розташована в одному з відділів Рівненського обласного краєзнавчого музею, яку рівняни та гості міста мають змогу бачити під час екскурсій. Ця тема, кажуть у музеї, є прикладом для сьогоднішніх захисників країни. Адже, зазначає Олександр Булига, аби визволити територію від ворога, тоді свої сили об'єднали 3 країни. Звичайно, що дуже прекрасно, що сьогодні в цей час ця тема піднімається знову, бо це приклад для сьогоднішніх захисників України, це приклад для от всіх нас, як любити захищати батьківщину. Оскільки картина потребує негайної реставрації, у музеї створили фонд, який займається збором коштів для цього. Львівський реставраційний центр виставив нам вартість попередню 80 тисяч. І я хочу подякувати пану Миколі Бондюку і хочу подякувати пану Сергію Полодійчику за те, що вони погодилися включити в програму святкування і збір коштів на реставрацію цієї картини. Буде фотозона. Я сподіваюся, що буде картина в Ренесансі образів, так, буде відтворена із нашими відомими рівнянами. Рівненський футбольний клуб «Верес», який, до слова, носить герб з елементами князів Острозьких, також приєднався до відзначення 505-ї річниці перемоги битви під Оршею. Нас привчили не згадувати свої перемоги, ми не згадували Конотопську битву, ми не згадували битву під Оршею. Натомість ми відзначали свої поразки. Ми відзначали Берестечко, ми відзначали Переяславську раду, там була вона чи не була. От. І при створенні герба пішли звичайним геральдичним шляхом. Брати символи, які можна пояснити, які прив'язані до території, і відповідно взяти собі на герб щось, що було би пов'язано з перемогами. Самі ж святкування завершаться показом документального фільму «Перемога під Оршею. Нам є чим пишатися». Усі охочі зможуть його переглянути просто неба у парку молоді Лебединка уже цієї неділі о 20-й годині. Ольга Мосійчук, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій.